Задница, да. Твою дивизию. Сейчас, блядь, канализацию набежит. Ситуация в Херсоні. Далі я не піду, тому що я не вмію плавати і я не бачу дна. І тут просто можна вмерти. Людині, як мені, тут можна вмерти, якщо ти не вмієш плавати. Бачите, покуди я в воді. Полчаса назад до этого. Вот. Наскільки вже піднялася вода? 12, зараз посчитаємо. Вот 10, 11, 12. Кошмар. 12. А вот сейчас... Місто Херсон. По коліна, по шию в воді. Ви бачите затоплені будівлі. Це просто на це важко дивитись. Це неможливо уявити. Це просто... Це якийсь сюр, це якийсь апокаліпсис. І ситуація стає буквально кожної хвилини гірше і гірше. Вода прибуває, як ви можете бачити. Чесно кажучи, мені здається, закінчились цензурні слова. Ситуація просто піздець, вибачте. Вода прибуває. Я, типу, це, знаєте, якийсь нервовий вже сміх в мене, мабуть. Тому що, ну, типу, просто подивіться масштаби. І вода продовжує прибувати. Он из машины запил, ну это пофиг, мы переживем, ну там просто люди. Даже милиция ни разу в двор не приезжала. Говорила, чтобы... Сейчас попробуем лодку достать и вывести всех людей. Хорошо? Водички, да? Да я эвакуатор жду, машину забрать. Нет, машина вон, это... Все хорошо. В воде была, Сань? На винограде сидел, висел. Боже, вообще полностью без сил, не пускал. Нехороший. Сейчас
там на дереві людина, а зараз хлопці поїхали його діставати, тому що він не може... В сторону! Боже, який жах.